Вітаю всіх на моєму каналі у Світлани в гостях. Сьогодні я розповім про помідори, які я буду вирощувати у сезоні 2022 і про те, які в мене вирощувались у 2021 році. Перший помідор – це Happynet. Для мене це новий гібрид, він середньостиглий і я його буду вирощувати взамін Bobcat і Pink Bush. Хоча Pink Bush – це ранньостиглий гібрид. Але мені подобаються плоди томата Happynet, у них вага 200-250 грам рожевого кольору. І він невибагливий до технології вирощування. Наступний томат – це детермінантний, низькорослий гібрид під назвою Yaki. Він вважається еталоном салатного томату грушоподібної форми. Масою 85-105 грам. Дуже врожайний гібрид. Наступний гібрид – це томат під назвою Азія. Саме новий біг-томат. Дуже крупний, 300-350 грам. Це індетермінантний високорослий сорт. Вирощувати буду вперше, цікаво, який він буде на смак. Не перший рік я вирощую помідор Санька, це надрання, детермінантний сорт. Масою 90-110 грам. Кущ невисокий, 40-60 см. Він насправді надранній сорт. І смачний. Наступний ранній гібрид томату детермінантного типу під назвою Асфон. Плоди сливовидної форми, масою 80-90 грам. Дуже рясний. В попередньому сезоні я вирощувала томат Асфон, Pink Bush і Bobcat. Оце ви бачите на відео томат Асфон. Оце Pink Bush і Bobcat. Ось це. Так, мені сподобались ці помідори. Це були потужні кущі з гарною силою росту. А плоди мали бездоганний товарний вигляд. Вони як намальовані були. Pink Bush рожевого кольору, а Bobcat червоного кольору. У Pink Bush плоди масою 140-150 грам, а ось у Bobcat 140-200-250 грам. На смак вони кисло-солодкі. Pink Bush такий дуже помідорний має смак. Та й Bobcat непоганий. Але Pink Bush краще використовувати в салатах, тому що сок у нього такий виходить рожевий, ненасичено червоний. А ось у Bobcat виходить пюре і томатний сік насичено червоного кольору. Так само і в Асфона. Дуже гарна томатна паста виходить. І в закрутці ці помідорки не тріскаються і гарний смак мають. Ви знаєте, ці помідори дуже невибагливі, можна сказати, взагалі. Один раз я їх тільки пропасинкувала, і все. Спочатку, коли тільки наростала зелена маса, я підживила один раз зеленим настоєм кропиви. А коли почали зав'язуватися плоди, я пролила калійним добривом. І один раз підгорнула кущі, так, щоб між рослинами утворилась така ямка, куди я потім наливала воду. Подивіться, скільки плодів понав'язувалось. Дуже багато. Вони стояли, як ті деревцята, обліплені плодами. Але був дуже сильний вітер, буревій, і їх всі повалило. Я хотіла попіднімати їх, але почали ламатися гілочки від дуже великої кількості плодів. І я все-таки залишила на землі. Вони і так гарно достигли. Заявлено було, що плоди Pink Bush не розтріскуються, але ні. Ось ви бачите, все-таки вони розтріскуються. Але масою вони, як було заявлено, 140 грам, так і є. Ось такий він у розрізі, шестикамерний, смачний і може зберігатися на протязі 12-15 днів. А якщо його зірвати зеленим, то може зберігатися 2,5 місяці. Має гарний рожевий колір. Всі ці помідори мають гарну транспортабельність. Але на смак також добрі. А про нові томати, які я посаджу в цьому році, ви можете побачити в моїх відео, підписавшись на мій канал і слідкуючи за моїми роликами. Гарних вам врожаїв! До побачення!